Завтра Кабінет міністрів офіційно затверджує зміни до бюджету на цей рік і засилає їх в парламент. Попередньо я можу сказати, що цифра, яку отримає Міноборони, буде складати, от ми там говорили про 4,7, ну там були довгі консультації, дебати, ну грошей дійсно, повірте, дуже важко. Значить, 4,1 мільярда – це заробітна плата, і розблоковують заблоковані 1,9. Відповідно, ми з вами будемо голосувати за ці зміни до бюджету на наступному, я надіюсь, у вівторок, на наступному тижні. Рішення РНБО, яке підтримано, слава Богу, Кабінетом міністрів, ми виходимо на 5% валового внутрішнього продукту. Хоча, я хочу публічно заявити, я не погоджуюсь з таким розподілом, я все-таки ставив питання на РНБО, нам треба розділити, все-таки поліція – це поліція, а Збройні сили – це Збройні сили. Да? І оте 5% ми тільки лікаємо людей, тому що у нас і пожежники, і цього, і всі тут, в цих 5%. Ми будемо виходити на якусь комбіновану цифру, я думаю, на наступний рік, і вже чітко будемо говорити, що це йде на оборону. Да? І безпеку зовнішню, мається на увазі зовнішню. А внутрішня безпека, це мається на увазі Нацполіція, пожежники, все інше, це вже трошки інше статті розходів. І вони навіть не є предметом відання нашого комітету, це до слова. Тепер щодо самої структури бюджету. Бюджет збільшений відповідно до прогнозів показників, збільшений значно. Наприклад, хочу привести, якщо в Міністерстві оборони у нас був бюджет 55 мільярдів, да, то в цьому році 64. Якщо в минулому році на Міністерство оборони спецфонду, це конфісковані кошти Януковича, було 4,5 мільярди, і ми з вами доблесно провалили цю статтю витрат, і за того у нас виконання дозу, виконання програми модернізації катастрофічне, то в наступному році у нас 61 мільярд 700 мільйонів – це загальний фонд державного бюджету, і лише 2 мільярди 300 мільйонів – це спецфонд. Плюс там, і там є 3 мільярди гарантії.